Тепер давайте запитаємо в наших гостей, як вони оцінюють ось таку нову епоху в житті Верховної Ради. Володимир Фесенко, політичний експерт, та Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права, приєднуються до нашого ефіру. Дякую, що прийшли. Вітаю вас. Добре, пане Володимире, давайте почнемо з вас. У вас які відчуття від нової ради? Як би ви її назвали? Скажений принтер, контрольований конвейер, можливо, атракціон небаченої до цього продуктивності. Що ви думаєте? Поки що це ефективний інструмент в руках президента Зеленського, який намагається відповідати його стилю. А це стиль бліцкригів. Швидка, швидка і яскравий результат. Наскільки довго цей інструмент буде просто інструментом, як ви вважаєте? Ну, я думаю, що як мінімум півроку точно. А далі, якщо не буде розколів, або от, якщо, наприклад, з'являться такі інструменти, як відкликання депутатів, що раніше анонсували, то це буде дисциплінувати депутатів його фракції і далі. Але все рівно якісь відцентрові тенденції будуть проявлятися неминуче. Я думаю, що така точка, де це проявиться, це бюджетний процес. Зрозуміло. Богдане, ви конституціоналіст у нас, так? Давайте поговоримо, як вправно зараз і відповідно до закону та до норм Конституції працює цей інструмент, про який говорить Володимир. Перші рішення, перші потуги змінити Конституцію, як ви їх оцінюєте з правової точки зору, і додасть це чи відніме від рейтингів, скажімо, президента, як ви вважаєте? Ну, там 7 законопроєктів, тому кожен з них оцінювати це буде достатньо довго. Я по двом таким іншим моментам пройдусь. Перше, що дійсно, це є бліцкриг певної міри. Друге, з чим я не погоджуюся, відкликання вони вже почали робити. Вони це роблять не через зміни до Конституції. Вони підміняють це через в проєкті закону номер 1038, через регламент вони вводять те, що депутат буде втрачати свій мандат у випадку рішення вищого партійного керівництва відповідної фракції. Зараз цього в Конституції немає, але на рівні закону вони це закріпляють. Так, вони зараз роблять для всіх, обраних за партійними списками, обраними від партії по одномандатним мажоритарним округам. Тобто, фактично, коли ми говорили про те, що це дуже розрізнена фракція, але для неї її треба буде якось скеровувати, для цього говорили такі інструменти. Своє керівництво в Генеральній прокуратурі, в органах правопорядку, скасована депутатська недоторканність, імперативний мандат. Ми зараз бачимо, що до цього, в принципі, все майже підійшло до кінця. З другої точки зору, з приводу внесення змін до Конституції, мені не подобається підхід. Тобто, можу сказати так, що декілька законопроєктів були позитивними. Декілька я негативно не підтримав. Абсолютно. Коли ми говоримо про те, що у нас виходить спікер і у нас виходить прем'єр і говорить, що ми досі живемо в парламентсько-президентській республіці, законопроєкт, в якому у нас, перепрошую, ДБР, голови, НАБУ і створення незалежних регуляторів, все під президентом, це вже не про парламентсько-президентську республіку, це про президентсько-парламентську. А коли у президента є 254 мандати, коли у нього свій уряд, який, ну, не знаю, можливо, когось, ну, він такий, скажімо так, зовсім є сумніви стосовно того, що він зараз суб'єктний. З огляду на це перетворює де-факто президентську республіку. Президентська республіка має плюси свої. Тобто це модель. Вона може бути позитивною, негативною. Ну, грубо кажучи, але це треба обговорювати, треба вийти і визнати. Ми будуємо президентську республіку. В цьому випадку тоді ми будемо це сприймати по-іншому. І, власне, ці зміни на Конституцію так направлені. Заважуючи народу, все ж таки, без різниці, в якій країні він живе, аби він жив краще, так? Цього вимагають від нової влади. Щодо депутатської недоторканності, про яку ви щойно заговорили, от механізми її прийняття. Ви вірите в те, що з 1 січня депутати вже будуть недоторканими, чи все ж таки Конституційний суд ще може втрутитись і скасувати цей указ? Стосовно того, як працює Конституційний суд по строкам, ні, не вірю. Стосовно того, чи запрацює вона з 1 січня, для цього треба змінити закон про статус народного депутата, кримінально-процесуальний кодекс. Вони це зроблять, це не є проблема. Тому я вірю з того, що вона з 1 січня запрацює. Стосовно порушень процедури, там було три питання, пов'язані з тим, що перше, засідання комітету в несесійний період, друге, є питання, чи можна було голосувати те голосування 29 серпня на першій сесії, і третє, основне, чи можна було взагалі перереєструвати законопроект. Чи є зачіпки Конституційного суду? Є. Зрозуміло. Але вони не дуже потужні, але є. От ми все обговорюємо, почали обговорювати діяльність Верховної Ради, але все ж таки це схоже на обговорення лише депутатів зі «Слуги народу». У мене цілком логічне питання. А чим будуть займатися члени інших фракцій? Чи буде від них хоч щось, бодай, залежати у наступному у цьому скликанні? Якщо можна, я додам по Конституційному суду. Суд політичний. Я сумніваюся, що Конституційний суд піде всупереч громадській думці і президенту, який має таку владу. Ну, як із позачергового. Ну, це залежить від тієї влади, якою вже буде... Безумовно. І ситуація з рейтингами президента на момент розгляду питання. Щодо інших фракцій. Дійсно, зараз ненормальна ситуація в тому, що
правляча партія може просто не звертати увагу на іншу позицію політичну. Хоча там різні опозиційні є фракції, і це ненормально, тому що демократія – це узгодження різних інтересів. Суспільство різноманітне, і треба узгоджувати, компромісно узгоджувати різні інтереси. Як діяти тоді опозиційним фракціям? Через громадську думку. На мій погляд, це єдиний ефективний інструмент впливати, організовувати кампанії. До громадської думки не завжди, а іноді президент все ж таки прислухається. Так що от таким чином можна очікувати. Я правильно розумію, що вони повинні виходити на вулиці, організовувати протести і мітинги? І це не тільки активні інформаційні кампанії. Якщо це буде не позиція тільки однієї фракції, а різних верств, різних політичних угруповань. А можливо підтримка цих фракцій знадобиться тоді, коли «Слуга народу» перестане бути такою монолітною? Як ви вважаєте, розкол може бути у самій «Слузі народу» і коли це може бути? По-перше, підтримка інших фракцій може знадобитися, коли доведеться ухвалювати конституційні зміни. Тому що автоматично це не буде. Це от один раз пройшло, по скасуванню депутатської недоторканності, по інших питаннях буде складніше. Щодо врахування інших позицій, я думаю, все ж таки тут є можливість впливати і домовлятися, але тут потрібні різні механізми. Не тільки громадська думка, але і домовляння всередині парламенту. Пане Богдане, дуже коротко. Ви вірите в те, що кількість депутатів може скоротити до 300 або і менше? Є і такі ідеї. І якщо таке рішення проведуть у стінах Верховної Ради, чи буде це приводом для скорішого розпуску Верховної Ради? Я вірю, що це можливо, тому що станом на зараз це можливо. Якби треба було сьогодні голосувати за це остаточно, скоріш за все, це відбулось. Чи відбудеться це в лютому місяці? Я не знаю, не можу прогнозувати, що буде відбудеться в лютому. Стосовно, чи буде це підстава для розпуску парламенту, чисто з юридичної... Я говорю про політичну підставу. Я розумію, чисто політичні підстави, залежить від тої ситуації, яка буде розвиватися після лютого. Грубо кажучи, якщо навіть по цій конституції «Слуга» почне складати мандати несподівано, Верховна Рада менше 300 депутатів. Пане Володимире, ви можна розпускати. Я розумію. Але з іншої сторони тут з'являється просто інші підстави. Вони ж запитали не стільки з юридичної точки зору, тому що зараз у нас є чіткі норми Конституції, які начебто порушувати не можна. Але практика показує протилежне. Ну так, може бути все, що завгодно. Ми живемо в епоху неочікуваних рішень. Неочікуваних подій. Дякую вам за цю розмову. Володимир Фесенко та Богдан Бондаренко відповідали на мої питання. Ми з вами продовжимо.